Тільки що, друзі, з'явилася екстрена новина. Одного із посадовців Київщини, а саме посадової особи Центру комплектування, по старінки, як то кажуть, воєнкома, затримали. За що брав і скільки взяв насправді, сьогодні ми вам розповімо. Кому війна, а кому мать родна? На превеликий жаль, це про наших українських чиновників, які, не дивлячись ні на що, готові заробляти і на крові, і не відмовляти собі в десятках тисяч доларів, підроблюючи документи разом із лікарями. Пам'ятайте, Україна має знати своїх героїв. Тільки разом усі ми з вами можемо завадити цим злочинцям діяти на території України. Отже, лайк, підписка, обов'язково поширюйте це відео в своїх соціальних мережах та серед друзів, оскільки таким чином ви допомагаєте нам просувати відео, а отже, ми з вами усі разом створюємо активне громадянське суспільство, яке буде контролювати продажних чиновників. Бо, як показує міжнародна демократична практика, тільки громадянське суспільство, яке контролює чиновників та владу, має право і буде мати можливість жити добре та щасливо. Усім, кому байдужа політика, можете подивитися на рашистію і побачите, до чого це приводить. Увага, важливе повідомлення. Ми створили групу, де будемо публікувати дуже важливі та цікаві юридичні та інформаційні документи, завдяки яким ви самостійно у багатьох випадках зможете захистити свої права. Щоб потрапити у вказану групу, потрібно бути нашим спонсором. Тобто ви тиснете кнопочку «Спонсорство», оформлюєте будь-який пакет, який вам подобається, переходите у вкладку «Спільнота» або по-російськи «Сообщество», в кого на російській мові YouTube, і там є повідомлення із посиланням на вказану групу, натиснувши на яке, ви автоматично потрапляєте в цю групу. Поспішайте, тому що через 6 днів почнеться публікація документів. А ви будете могти бачити тільки ті документи, які будуть опубліковані після того, як ви будете в цій групі. А кому потрібна справді якісна юридична консультація, ви можете звернутися до адвокатської компанії «Право Експогруп», лежачи на дивані оформити замовлення, оплатити його та по телефону отримати відповіді на усі ваші запитання. Усе дуже просто. Адвокатська компанія «Право Експогруп», просто лежачи на дивані. Затягуючи розгляд своєї справи, ти ризикуєш втратити як кошти, так і майно. Вчасне лікування юридичної хвороби збільшує ваші шанси на успіх. Посилання на замовлення та на інструкцію, як це зробити, є в описі під цим відео, а ми поїхали далі. Так от, сьогодні, 5 червня, затримано одного з керівників ТЦК на Київщині, який також із своїм другом підшукували солдат, які не хочуть служити або хочуть покинути Україну, для того, щоб отримати неправомірну вигоду, тобто хабарі. Вони знаходили таких військовозобов'язаних, отримували з них певну суму коштів і відправляли за кордон. Як то кажуть, мають воювати виключно бідні люди. Бо якщо у вас немає грошей і навіть у вас є хвороба, то в лікарській комісії вас зроблять здоровим. А ось такі ось, як цей воєнком, з радістю підроблять вам відповідні документи. Але це вже при умові, якщо гроші є. Ось чому ми постійно говоримо, що війна війною, мобілізація мобілізацією, але все має бути в рамках виключно законів України. Деякі з вас навіть цього не розуміють і пишуть, що начебто ми комусь допомагаємо своєю інформацією уникнути від призову, що є повна ахінея і брехня. Ми лише закликаємо до неухильного виконання законів. Тобто в нас в Україні все вже давно прописано. Будь ласка, нехай чиновники згідно закону і викликають військовозобов'язаних, а не так, як це вони роблять, для того, щоб на вас заробляти, саме на вас. Отож, бо давайте зараз послухаємо пряму мову прес-секретаря ДБР. Нагадуємо, це Державне бюро розслідувань. Працівники ДБР у співпраці з СБУ повідомили про підозру начальнику відділення одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Київської області. Він підозрюється в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, зокрема до республік Молдова та Угорщини. Встановлено, що посадовець забезпечував виготовлення підроблених військово-облікових та медичних документів про непридатність до військової служби. Зокрема, він готував для ухилянтів відповідний висновок ВЛК та документ про виключення з військового обліку. Начальник відділення діяв у змові з двома спільниками – своїм знайомим, колишнім керівником Київського обласного військкомату та його сином. Подільники підшукували клієнтів, виконували роль консультантів щодо подальшого перетину кордонів Молдови та Угорщини, а також виконували роль посередників при передачі хабарів. За свої послуги зловмисники брали від 6 до 10 тисяч доларів США. Вартість залежала від наявних проблем зі здоров'ям ухилянтів та їхнього віку. Чим старше був чоловік, тим дешевше була послуга з підробки документів. Працівники ДБР затримали подільників посадовця під час отримання 8 тисяч доларів США за черговий пакет підроблених документів. Наразі задокументовано дві угоди зловмисників, за які вони вторгували 14 тисяч доларів США. Досудове розслідування триває. Друзі, обов'язково напишіть свою думку по вказаному питанню, адже дуже багато таких воєнкомів розвелося в нашій державі. І ми щось маємо з цим робити. Що саме, як ви вважаєте? Яким чином нам здихати з цієї внутрішньої колабораційної нечисті? Поки наші Збройні Сили України перемагають зовнішнього ворога, вони в нас тут всередині роблять рашистію. Чекаємо ваших коментарів.